Так, ну а про хороше. Гучне відсторонення відбулося в вищому військовому командуванні Росії. Міністр оборони Сергій Шойгу тепер не керуватиме взагалі військами в Україні, російськими військами. Не знаю, чим він там керував, він керувати нічим не може. Про це повідомляє британська розвідка поки. А з інформації аналітиків Путіна про хід війни нині інформують безпосередньо бойові командири. За даними розвідками, російські офіцери і солдати, які мають безпосередній досвід війни, регулярно в Шойгу висміють за його неефективне, відірване від реальності керівництво, оскільки прогрес Росії загальмувався. Ну і про фанерного генерала Кужегєтовича, чи як там його звати, будемо говорити з Іваном Стопаком, експертом Українського інституту майбутнього і колишнім працівником Служби безпеки України. Доброго ранку, слава Україні! Доброго ранку, студія, вітаю вас. Ну, от якраз таки спочатку британська розвідка, потім Вадим Денисенко в телеефірі сказав про те, що Шойгу відсторонили. Ну, чули ми спочатку війни, насправді, що Путін керує військовою операцією, так званою. Росія на рівні бригадного генерала чи полковника. Як, де в цій історії був Шойгу зі своїм інфарктом на третій чи на другий місяць війни? Ну, дивіться, давайте прямо казати, що Шойгу не звільнили. Немає інформації про його звільнення. Є інформація про його відсторонення. А як відсторонили, так і повернули. Ну, це в російській вертикалі бюрократичній робиться просто на раз-два. Дуже цікаво, хто безпосередньо буде замість Шойгу керувати. Зрозуміло, що там да. Путін буде давати вказівки, але ж він не буде там телефонувати особисто якомусь там керівнику, там давати йому так, ти давай заводі танк, їжджай там в таке-то село, там або там ще якесь село. Повинна бути якась прокладка, скажімо так, яка буде ці вказівки отримувати і викладати їх на папері, там координувати між собою і звітувати Путіну. Тобто подивимося, хто це буде. Але зрозуміло, що це не буде якийсь вундеркінд, якого там до останнього часу, там, ну, військовий вундеркінд тримали десь в запасі, ось зараз дістали його, щоб показати російським військам. Це, мені здається, буде щось таке посередственне, як отой, пам'ятаєте, сирійський м'ясник, якого там призначали і казав, що все, то він точно в Україні зараз просто всіх нашинкує. Ну, був він, ну призначили, потім десь зник уже. Так а хто де-факто відповідає зараз за війну в Україні? От казали про Герасимова, казали про їх начальника Генштаба і першого заступника міністра оборони. Але він там, коли покатався на Донбас один раз, ледве виніс звідти ноги. Да, це правильно каже. Дійсно, немає такої людини однієї, яка б там і позиціонувалася б як там керівник цієї спеціальної операції, як його називають. Кажу, ото керівник там був Дворніков, але він був, а потім якось тихенечко зняли. Були якісь окремі командири там на різних напрямах і по аналогії з фашистською Німеччиною, там група армій Центр, група армій Юг. Тобто були окремі такі, там Герасимов вилізав періодично, як там на чортик з табакерки, але якоїсь такої однієї людини, яка приходила там до преси, звітувалася, ну крім Конашенкова, але то просто говоряща голова і не більш, причому такої не саме умна голова. Але до речі, той Конашенков, я нещодавно дізнався, що він закінчив вище військовий і ще навіть з відзнакою. Це було для мене здивування, така цікава історія. Тобто якась хаотичність у росіян, хтось там командує сильно, хтось не дуже сильно. Потім, і згадайте ще, там місяць тому Кадиров приїздив до Шойгу, і вони там фотки робили, казали, все, от зараз ми плануємо таку операцію, от українцям не здобравати. Ну, спланували щось вони там, куди воно пішло, не зрозуміло. Ну, я знаю, я дивлюсь якраз телеграм-канал Кадирова, переглядаю, він вчора ще чергову партію м'яса відправив. Він жодного разу не показав, як вони повертаються. Все одно відправляє. Да. Щось там ніяк не закінчиться, ці шайтани його. Ну, а все ж таки, якщо серйозно, по групі генералів, є просто така цікава інфа.
насправді. А й коли кажуть про те, що та коли Арестович там ще на початку війни постійно казав про те, що от ми там потрапили в командний центр, от ми там то в Чорнобаївці, то ще десь знищили якийсь офіцерський склад. Зараз дуже цікаво виводять на плац декілька з'єднаних армій. Тобто третій армійський корпус, який виходить чомусь на новій техніці, але він підготовлений був після... Ну, не тривала підготовка була для такої нової техніки, і буде він підсилювати якийсь напрямок. Якщо уявити, що в Росії розподілене командування на декілька от армій, там, східний, там, перша робоча крестьянська якась умовна, я просто всіх корпусів навіть не запам'ятовую, бо трудового знамені, там, всіх інших. Якщо уявити, да, що розділено це, наприклад, на декілька штабів, і от, як ми бачимо, розбивають певні штаби, про них рапортують, про великі втрати, і про офіцерського складу гарного нема, але корпуса кудись перекидують, кудись закидують для підсилення чогось. Ну, і наскільки я ще вивчав канали вагнерівців, бо це дуже доволі цікава така тема для дослідження, на каналах вагнерівців теж кажуть про якогось свого генерала, і не мають вони на увазі Пригожина, от точно. Коли записують всякі свої відосики і звернення. Скільки генералів виходить і при такій низькій підготовці, ну, як ми маємо? З приводу вагнерівців, Пригожин то не командуючий, то, можна сказати, не знаю, меценат, спонсор, ментор, ну, там, коуч, тренер, ну, що завгодно, але не... дійсно не там керівник, тобто немає дійсно такої однієї людини, там, яка буде командувати цими вагнерівцями. Але давайте так, там був той Уткін, на честь якого, ну, який мав там позивний Вагнер, і там його честь, як начебто назвали цю приватну компанію. Але Вагнер – це більше вже такий бренд. Бренд, під який затягують людей. Він, скажімо так, оформився цей бренд, він дійсно є. Він дійсно відомий на весь світ, без перебільшення, дійсно знають в різних куточках світу про вагнерівців. Але це можна порівняти з франшизою Макдональдс. Тобто Макдональдс це може бути або американці управляти, або там хтось на місці взяв франшизу. А це просто бренд. Тобто вони підтягують людей, вербують, пропонують надзвичайно великі гроші, пропонують там кар'єрне зростання. Вони вже почали навіть понижувати планку прийому в цій приватній військовій компанії. Якщо раніше там п'янство, наркотики, ніжні отношення – це була перепона для служби в цих компаніях військових, то зараз це, ну, нормальна історія, коли там алкоголік, та нормально, алкоголік із Москви, тим паче заходь до нас, будеш з нами воювати, можна там ще щось заробити буде в Україні. Ну так все ж таки, от ключове, кількість штабів зменшується, кількість корпусів росте, при такому низькому співвідношенні офіцерського складу, який знищують невпевно, і звичайних вояк вже на новій техніці, це, про що це може свідчити? Знову таки, в Росії немає єдиного командування. Там якесь, ну, в хаотичному режимі вони дійсно там хтось окремо від інших там напрямів, вони там проводять якісь свої операції. Це особливо було видно на початку війни, коли вони хтось там пре там на Київ, а вони не координуються між собою, хто пре там на Харків. Там багато неузгодженостей. І, до речі, судячи по публікованих там СБУ, ГУР, перехопленнях, вони там постійно кажуть, що у нас там був friendly fire, ми там один іншого там постріляли, не розібралися, там якийсь блокпост розстріляли, там кадирівці бурятів постріляли, не розібралися, думали, що це українська ДРГ. Тобто це свідчить про те, що, ну, дійсно, велика кількість людей, але командування, хто командує, там, чим саме командує, вони змінюють тих керівників, вони перекидують між собою, там, ротація відбувається. І, ну, дійсно важко сказати, що вони дійсно мають на увазі, коли формують там якийсь армійський корпус, а там командування там відсутнє, або командування десь сидить глибоко в тилах. Ось от по Херсону дуже цікаво було. Це вже стара інформація, але така, знаєте, ключова і важлива, коли то херсонське угруповання залишили в Херсоні, а командування всім там зробило так чао і від'їхало там на безпечну відстань, на, скажімо так, вглиб в тили і засіло там. Це ще раз свідчить про якість командування в плані моральних якостей. Там то дійсно вони там професійні, є професійні військові, ну, об'єктивно будемо казати, не будемо просто там їх там чмирити. Вони дійсно є з досвідом, на жаль, вони вміють воювати.
Але дійсно вони вже обісрались. Дякую дуже, що долучилися до нашої етери. Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього, експресивних служб безпеки України, з нами був цю годину.